Національний банк вивів з ринку Сенсбанк, відомий раніше як Альфа-банк, який належав росіянам, а потім уряд оперативно ухвалив рішення про націоналізацію цього банку. Це один з найбільших банків в Україні, він входить у десятку найбільших, 2 мільйони 600 тисяч приблизно клієнтів і розмір активів понад 65 мільярдів гривень. Тобто це серйозна структура на банківському українському ринку, і про це ми будемо говорити з паном Андрієм Пишним, головою Національного банку України. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю. Доброго дня. Пане Андрію, для початку, що зміниться для вкладників Сенсбанку після того, коли уряд вирішив націоналізувати його? Абсолютно нічого. Банк працює в звичному режимі. Держава набула 100% акцій Сенсбанку, 100% вкладів фізичних і юридичних осіб гарантуються наразі фондом гарантування. Через це вкладники не повинні відчути жодних змін. Я дуже сподіваюся, навпаки, вони повинні відчути більше спокою, впевненості. Навіть так, і банк повинен за нового менеджменту бути більш амбітним в реалізації своїх цілей щодо ефективної роботи вже тепер за державною власністю. Ситуація була наступною. Спочатку Національний банк вивів Сенсбанк з ринку, а потім уряд, згідно з законодавством, ухвалив рішення про його націоналізацію. Які були причини формальні для виведення цього банку з ринку? І чи можна було уникнути рішення про націоналізацію? Тобто, можливо таке, що банк вивели з ринку, але не націоналізували? Тут варто говорити не лише про формальні причини, а про фундаментальні причини. Питання щодо націоналізації Сенсбанку було ухвалено з метою захисту прав вкладників і кредиторів. Внаслідок того, що акціонери Сенсбанку, які володіють істотною часткою, знаходяться під санкціями, які блокують доступ їх до активів. А відтак, це позбавляє їх можливості забезпечити банк достатнім рівнем захисту і підтримки капіталом. Фактично виконати свою головну функцію, як для акціонера банку, підтримку банку достатнім рівнем капіталізації. Ми спостерігали протягом війни достатньо тривожні речі. Ну, зокрема, регулятивний капітал Сенсбанку зменшився з квітня 2022 року по липень 2023 року на 50%, в той час як по іншим системно важливим банкам рівень регулятивного капіталу навпаки зріс майже на 30%. Це свідчило про те, що кредитна дисципліна, а відтак і ризики щодо діяльності Сенсбанку збільшувалися. Національний банк, як ви знаєте, здійснює оцінку стійкості банків. І це однозначно потребувало б від нас відповідного діалогу з акціонерами не лише Сенсбанку, а будь-якого іншого банку, який потребуватиме відповідної докапіталізації. Вибачте, з ким говорити, якщо вони знаходяться під санкціями фактично половина, якщо не усього цивілізованого світу, під блокуючими санкціями. Через це закон України, який був ухвалено парламентом конституційною більшістю, визначав обов'язок Національного банку в умовах, коли системно важливий банк має акціонерів, які знаходяться під блокуючими санкціями. І це створює загрозу захисту прав вкладників і кредиторів, зобов'язав Національний банк вивести цей банк з ринку і запропонувати уряду взяти участь в процесі націоналізації. Ось, власне, що і сталося. Далі процедура, яка була реалізована Національним банком і урядом фактично протягом 3 днів, забезпечила абсолютно безболісний для вкладників і кредиторів такий безшовний перехід банку під контроль держави в чіткій відповідності до порядку у спосіб, визначений законом, і на підставі достатніх підстав і передумов для цього рішення. Тож, власне, тут не лише формальна частина. Тут Національний банк діяв з метою забезпечити виконання своєї однієї з ключових функцій – забезпечення фінансової стабільності. І ми разом з урядом впоралися з цим завданням. Чудово. Пане Андрію, ви сказали, що була низька
як це правильно по-банківськи висловитись, не низька, а що кредитний рейтинг банку був поганий порівняно з іншими українськими банками і падав. На вашу думку, це було просто погане урядування банком, чи його тодішні російські власники свідомо намагалися збанкрутувати Сенсбанк? Гарне питання, насправді. Ми відслідковували і засвідчили прямий причинно-наслідковий зв'язок між втратою репутації і репутаційним ризиком, який несуть в собі підсанкційні акціонери, і відповідним станом справ у банку. Через це вплив на оцю не настільки добру, якою повинна би була бути ситуація в банку, здійснювали насправді навіть не стільки санкції, як репутація, яка фактично була втрачена акціонерами банку внаслідок їх зв'язку з державою-агресором. Через це і погіршувалася кредитна дисципліна, і відповідно рівень мотивації, я так розумію, самого персоналу був невисокий, адже невизначеність щодо майбутнього банку була достатньо високою. Постільна напруга інформаційна навколо банку. Все це докупи разом із іншими обставинами створювало небажаний тиск на стабільну роботу банку. В тому числі це стало також одним із факторів, який Національний банк брав до уваги, ухвалюючи рішення про виведення з ринку і націоналізацію. Репутаційний ризик, який несли в собі підсанкційні акціонери, завдавав суттєвої шкоди. Судячи з заяв нового очільника, якого призначено управляти тепер Сенсбанком, він планує зробити цей банк найтехнологічнішим банком на українському ринку. Звідси в мене виникає два запитання. Я їх озвучу по черзі. Перше, що таке у розумінні банкірів найтехнологічніший банк? Ну, по-перше, можна вітати амбіційні заяви нового очільника банку. До речі, в банку сформований практично повний склад наразі правління наглядової ради. Є потреба ще в доукомплектуванні деяких позицій, але загалом дієздатний менеджмент вже приступив до виконання своїх обов'язків. І приємно чути про амбіційні плани. Тепер залишилося їх реалізувати. Найтехнологічніший банк – це досить така, я б сказав, умовна річ. Адже конкурентне середовище в Україні досить непогано розвинуте. Рівень технологічності, стійкості і можливості забезпечити функціонування за будь-яких умов українських банків вражає не лише українців, а увесь світ. Через це гарна мета – забезпечити діяльність Сенсбанку вже як державного банку в такому досить активному конкурентному середовищі на достойному рівні. Можна побажати удачі новому керівництву. У них буде попереду багато роботи. Я сподіваюся, що найближчим часом уряд як власник розпочне з новим менеджментом і наглядовою радою діалог щодо стратегічного планування діяльності банку. Адже держава наразі володіє після націоналізації Сенсбанку майже 56% банківської системи належить державі і знаходиться під її контролем. Цей показник необхідно знижувати, і відтак приватна частина власності в банківському секторі повинна зростати. Це було якраз моє наступне запитання. МВФ виступає проти такої надмірної концентрації в руках держави банківського сектору. А ви говорите про нове керівництво Сенсбанку як таке, що воно прийшло надовго і матиме можливість реалізації своїх великих проєктів. Тобто, наскільки я зрозумів, зараз не планується продаж Сенсбанку іншим приватним власникам, які би могли ним керувати і не були би під санкціями. Насправді, зменшення частки держави в банківському секторі – це не лише зобов'язання, яке Україна зафіксувала в рамках наших домовленостей з МВФ. Це стратегічна мета, яку Україна декларувала і до якої дуже скрупульозно йшла протягом довоєнного періоду. З
Зростання державного присутності в банківському секторі під час воєнного стану і в умовах повномасштабної війни – це вимушена мета. Це мета, продиктована міркуваннями фінансової стабільності національної безпеки. І, звісно, ми, взявши на себе зобов'язання про зменшення частки, повинні забезпечити динаміку в цьому процесі. Саме через це я говорю про необхідність стратегічного планування, переосмислення стратегічних напрямків діяльності державних банків, яких тепер вже 5, і відповідно напрацювання з наглядовими радами, незалежними кожного з державних банків, своєї окремої траєкторії, за якою відбуватиметься відповідно приватизація. Треба чітко визначити напрямки, графіки, очікування, ключові показники ефективності для кожного з державних банків. Я сподіваюся, ця робота буде проведена найближчим часом. Я знаю, що в уряду є таке розуміння. Тобто поки що мова не йде про те, що держава виставить на продаж один зі своїх 5 банків. Я думаю, що наразі, якщо говорити, чи завтра буде оголошено приватизацію одного із державних банків, то, звісно, ні, завтра не буде. Але чи може це бути зроблено найближчим часом і за певних передумов? Так. Власне, саме над створенням цих передумов ми і повинні зараз працювати. І менеджмент банків, і незалежні наглядові ради, і уряд, і там, де потрібно, Національний банк підставить своє плече і експертизу. Дуже дякую, пане Андрію, за те, що змогли прокоментувати цю важливу для суспільства і економіки тему. Андрій Пишний, очільник Національного банку України, був гостем нашого ефіру.